Сьогодні відбулось засідання виконавчого комітету Ужгородської міської ради. Члени виконкому підтримали програму утримання та обслуговування моніторингу руху транспорту на 2022-2026 роки. На неї планують виділяти щороку по 100 тисяч гривень. Ці кошти спрямують на утримання в належному стані електронних табло та інформаційних панелей. Програму ще мають затвердити на сесії міськради. Також внесли зміни до рішення виконкому про впровадження автоматизованої системи обліку оплати проїзду в Ужгороді. Електронний квиток в місті діє з 2018-го. Тоді переможцем конкурсу став «Приватбанк». Договір з ним закінчився в червні цього року. Ми оголошуємо черговий конкурс, але трошки ми внесли зміни в попереднє рішення виконавчого комітету і підкоригували вимоги до потенційних претендентів. Тобто ми чітко вимагаємо сертифікати на обладнання, вимагаємо досвід, наявний досвід у підприємства, яке хоче здійснювати таку діяльність у міській раді. І вимагаємо підтвердження досвіду працівників, які будуть це здійснювати в нас. Крім того, ми основний вид електронного квитка, який, якщо раніше в попередньому рішенні це була у нас банківська картка, то зараз ми пропонуємо запровадити основний вид електронного квитка. Це звичайний пластик, воно називається в світі транспортна картка. Такі картки видадуть пільговим категоріям громадян та учням. Оголосити конкурс планують вже цього тижня. Він триватиме впродовж 30 днів. Опісля укладуть договір з його переможцем. Ще одне питання стосувалось тарифів на платні медичні послуги в Ужгородській дитячій клінічній лікарні. У нас в селі безкоштовна медична допомога, і там, де є пакети заключені угоди між нашими комунальними закладами і Національною службою здоров'я, значить, це не входить в платні медичні послуги. А якщо громадяни звертаються до нас за якимись додатковими медичними обстеженнями, звичайно, ці послуги у нас платні, але вони значно нижчі, ніж у аналогічних приватних медичних закладах. Але в зв'язку з тим, що виростає вартість енергоносіїв, змінюється заробітна плата, тому на декілька відсотків ми вартість цих медичних послуг збільшили саме, які, ще раз хочу наголосити, не входять в пакет платних медичних послуг.